Трансфер в ніч на середу 16 грудня вперше взяв участь у підтримці бомбардування позицій бойовиків терористичної організації «Ісламська держава» в Сирії. Про це заявив представник оперативного командування німецьких збройних сил, повідомляє Deutsche Welle. Так, літак-заправник Бундесверу за час 5-годинного польоту провів 2 дозаправки в повітрі винищувачів міжнародної коаліції, що завдають повітряних ударів по джихадистах. Температура повітря в Арктиці стала найвищою за останні 115 років. Про це йдеться у щорічній доповіді Національного управління океанічних та атмосферних досліджень Сполучених Штатів Америки. Згідно з дослідженнями, температура повітря в цьому регіоні в період з жовтня 2014 року по вересень 2015 року виявилася на 1,3 градуса за Цельсієм вище середніх показників. Російські санкції відносно Туреччини планується поширити на готельний бізнес, деревообробку, навчання пілотів і держзамовлення в усіх галузях. Про це пише Комерсант. Газета посилається на проект постанови уряду Російської Федерації, яке підготувало Мінекономрозвитку за дорученням прем'єра Дмитра Медведєва. У ньому містяться пропозиції щодо запровадження подальших санкцій щодо Туреччини після заборони поставок частини продуктів харчування, прийому на роботу турецьких громадян і розриву програм співробітництва. Проект постанови про звільнення з посади міністра внутрішніх справ Арсена Авакова зареєстрували у Верховній Раді. Згідно з інформацією на сайті парламенту, авторами документа є 20 народних депутатів, серед яких представник самопомочі Єгор Соболєв, позафракційний Борислав Береза, представники блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко та Ольга Червакова. У пояснювальній записці до проекту постанови, зокрема, зазначається, що Аваков ігнорував вимоги закону про люстрацію і призначав на високі посади чиновників, які мали бути люстровані. Україна готова закуповувати у Польщі 8 мільярдів кубометрів газу після того, як буде побудований інтерконектор між газотранспортними системами двох країн. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою у Києві. У нас є проект будівництва інтерконектора між Україною та Польщею. Якщо він буде побудований, ви будете завозити дуже багато газу. Ми будемо дуже багато цього газу купувати. Це до 8 мільярдів кубів. І ми разом будемо більш прибутковими і більш енергетично незалежними, заявив він. У вівторок на сайті МВС у тестовому режимі з'явився доступ до єдиного реєстру автівок Державтоінспекції. Активісти вказують на його недосконалість. Про це пише лідер Центру протидії корупції Віталій Шабунін у своєму блозі на «Українській правді». Так, перші спроби отримати витяг з реєстру виявили дуже небезпечну проблему, що обмежує або унеможливлює взагалі пошук власників авто. Господарський суд Рівненської області 24 грудня розглядатиме матеріали справи за позовом ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз Україна» до підприємства «Рокитне Комуненерго». Про це інформує Єдиний державний реєстр судових рішень. Позов стосується стягнення інфляційних втрат 3% річних та штрафних санкцій за неналежне виконання грошового зобов'язання в сумі понад 11 тисяч гривень. В суді вже визначили подані матеріали такими, що відповідають вимогам Господарського процесуального кодексу України і є достатніми для прийняття позовної заяви до розгляду і порушення провадження по справі. 40 матерів-героїнь, 15 нагороджених орденами та 8 багатодітних жінок Рівненщини матимуть надбавки до пенсії за особливі заслуги перед Україною. Таке рішення прийняла спеціальна комісія під головуванням заступника голови облдержадміністрації Олександра Савчука. Загалом члени комісії розглянули 73 справи. Одержувачами відповідних доплат також будуть 4 мешканця області, яким присвоєно звання «Заслужений», 5 депутатів місцевих рад та нагороджений почесною грамотою президента Верховної Ради УРСР. Спільнота «Типове рівне» у соцмережі vk.com, яка налічує понад 108 тисяч підписників і є найбільшим об'єднанням рівнян з-поміж усіх існуючих, у вівторок 15 грудня близько 2 ночі була захоплена російськими хакерами. Зловмисники отримали доступ до мобільного телефону та сторінки засновника спільноти Степана Надзьона, якою здійснювалося основне адміністрування спільноти «Типове рівне». Якщо це справа рук російських спецслужб, а саме такі є підозри, то «Типове рівне» може стати ворожим інструментом в інформаційній війні.